Це простір можливостей. Новому час – нові відкриття. Наша школа йде не тільки в ногу з часом, але й намагається його обігнати. Our school is an education of a new wave and a tribute to Jewish tradition. Праздникам всем! Я – щаслива випускниця цієї школи. Моє майбутнє починається тут і зараз.